Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії «Ліва» сьогодні працює Генія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Депутат міської ради Сергій Ісаков знов зареєстрував проект рішення про дострокове припинення повноважень Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Поліція закликає миколаївців не звинувачувати публічно людей, схожих на фоторобот розшукуваного гвалтівника, а повідомляти свої підозри в поліцію. Парафіяни Миколаївської церкви Олександра Невського скаржаться на розкопки, що відбувались у їхньому храмі. Чому підлога у будівлі, які понад 130 років, вкрита ямами? Далі у випуску. У обласній бібліотеці для юнацтва відбулася зустріч студентів політехнічного коледжу і майстрині пісочної анімації Світлани Воронцової. Тож про ці та інші події більш докладно. Депутат міської ради Сергій Ісаков вчора повторно зареєстрував проект рішення, де йдеться про дострокове припинення повноважень мера Миколаєва Олександра Сінкевича. Сьогодні перед засіданням сесії ми дізнались про мотиви депутата та думку мера стосовно зареєстрованого проекту. Причина вся та ж. Нарушення закону Олександром Сінкевичем. Причина вся та ж сама. Поруження закону Олександром Сінкевичем. Тому що попереднє подання, яке було, там були вказані конкретні порушення, які законно підтверджені судами. Суди, які відбулись, по суті, не сказали, що я не правий. Тому я залишив за собою право звернутися до колег, якщо колеги підтримують. Потрібний настрій депутатів. Поки цього немає. Але минулого разу його теж не було. Сергій Михайлович Ісаков не єдинжди показував себе ні як чоловік, який способен созидати, строїти щось. Сергій Михайлович Ісаков кілька разів показував себе не як людина, здатна щось створювати, щось пропонувати, а як людина, яка руйнує та критикує. Вже він не вперше виніс проєкт рішення про недовіру до міського голови, яке фактично стало для міста причиною піврічного відставання у розвитку. Сьогодні Сергій Михайлович не розуміє, що ми знаходимося напередодні бюджетного процесу, коли формується бюджет на 2019 рік, який має стати ювілейним для нашого міста. Сергій Михайлович не розуміє, що ми знаходимося напередодні опалювального сезону, та й взагалі багатьох речей, які направлені на розвиток міста. Його ініціатива поки не пройшла комісії, немає проєкту рішень. Нагадаємо, 5 жовтня 2017 року 42 депутати Миколаївської міської ради від опозиційного блоку, блоку Петра Порошенка та «Нашого краю» таємним голосуванням висловили недовіру міському голові Олександру Сінкевичу та проголосували за дострокове припинення його повноважень. 16 березня цього року в Одеському апеляційному суді задовольнили позов Олександра Сінкевича та відмінили рішення міськради про припинення повноважень мера. 2 квітня ще одне рішення суду про негайне поновлення на роботі. Апеляцію секретар міської ради Тетяна Казакова, яка протягом півроку виконувала обов'язки керівника міста, подавати відмовилась. І до інших подій. В Миколаєві тривають пошуки чоловіка, підозрюваного у зґвалтуванні 12-річної дівчини. В соціальних мережах користувачі почали шукати схожих за фотороботом громадян. Ситуацію прокоментувала поліція. Ми дуже вдячні усім небайдужим громадянам, які проявили пильність та надавали інформацію правоохоронцям. Уся інформація була перевірена. Проте ми просимо повідомляти її у приватному порядку. Для цього ви можете скористуватись любим зручним для вас способом. Ви можете надіслати електронне повідомлення на прес-службу поліції Миколаївської області, звернутися до чергових частин територіальних відділів поліції. Телефонуйте 102. Але не звинувачуйте людей у соціальних мережах. Ви можете поставити під загрозу безпеку людини, яка може бути невинуватою. Нагадаємо, 22 жовтня в день у під'їзді будинку 50 на вулиці Лазурній невідомий зґвалтував 12-річну дівчину. Жителі будинку кажуть, що нічого не чули, а чоловіка з фотороботу ніколи у дворі не бачили. Зараз правоохоронці розшукують чоловіка за описом дівчини. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 см. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений в чорний спортивний костюм. Порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі від 8 до 12 років. Стан дівчини лікарі поки що не коментують, пояснюють тим, що триває слідство.
І сьогодні, 24 жовтня, у зв'язку з погіршенням погоди затопило баскетбольний майданчик спорткомплексу «Надія». У будівлі спорткомплексу відбувались ремонтні роботи даху. Сьогодні вранці баскетболісти тренувались за графіком. Працівники спорткомплексу паралельно з тренуванням прибирали на майданчику. Парафіяни Миколаївської церкви Олександра Невського скаржаться на розкопки, що відбулись у їхньому храмі. Чому підлога у будівлі, якій понад 130 років, вкрита ямами, дізнавались наші журналісти. У центральній частині церкви Олександра Невського працюють волонтери. Добровольці виносять сміття, закопують та прикривають ями. Ніякі будівельні роботи вже давно не ведуться, багато сміття. Ну і потрібна саме допомога така, там вигребти це сміття, повирубувати бур'яни. Якщо в кого є можливість, в кого є час, в кого є бажання прийти допомогти, ну, хоч якихось пару годин виділити в свій вихідний і просто фізично допомогти. За словами настоятеля церкви, отця Сергія, у такому стані він отримав храм від колишнього настоятеля. Підозрює, що розкопки продовжуються. Ми вже як зайшли до центральної частини, основної частини храму, яка знаходиться під реконструкцією, це ми побачили ями. Ями були немаленькі, я думаю, ви самі побачили. Ями були немаленькі і, звершуючи богослужіння вже з часом, ми побачили, що деякі з ям, на наш погляд, здалися більшими. Тому ми вирішили їх зарити, тому що від гріха подальше. Якщо вони збільшуються чи не збільшуються, це ми доказати не зможемо. Ну все ж таки краще було б, щоб їх просто там не було, залить бетоном і щоб це. Який привід подавав для розкопок, я не знаю. Церква Олександра Невського зведена у кінці 19 століття і є історичною пам'яткою. Археологічні розкопки у такому місці можуть бути небезпечними, говорить Андрій Шостак, спеціаліст відділу управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Такі роботи, якщо і можливо проводити, то необхідно лише в рамках закону, через певні дозвільні процедури, які необхідно проходити. Крім того, цим мають займатися професійні люди, а не, скажімо так, особи, які не мають фаху і на те, що найголовніше, не мають на те дозволу. За словами колишнього настоятеля церкви Тараса Глубіша, землю копали у рамках реставраційних робіт. Ми шукали підвал, тому що з давніх давен говорять, що були підвали в церкві. І ми всіляко намагалися, тому що ми зробили в тій частині, де ми проводили богослужіння вправі, бачили, там стяжка вже є, бетонна, все. І далі робота мала продовжуватися і в центральному, в лівій частині храму, для того, щоб потім не рити і не руйнувати цієї стяжки, арматури цієї, яка буде, то ми шукали якби цей підвал. Не вийшло, ні. Там все, я так розумію, там все засипано, все, ну, таким будівельним мусором. Хлопці приїжджали зі спеціальними приладами, як вони називаються, георадар. Георадар, от, який шукає іменно пустоти, то нічого не виявлено. За словами отця Сергія, він писав заяви стосовно стану церкви до районного відділу поліції. Ми надіслали запит на отримання інформації про стан справи до національної поліції. Відповідь має надійти протягом 5 робочих днів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні особовий склад Миколаївського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту відпрацював вміння у осінні умовної пожежі на території нафтобази у селі Сливане. Небезпеку встановили легкозаймисті і гарючі рідини та зріджені вуглеводи. За тактичним задумом на підприємстві у резервуарі з бензином ємністю 3000 кубічних метрів стався вибух. Причина – порушення під час ремонту. Працівники викликали пожежних. Оголошено підвищений номер виклику. Площа умовної пожежі склала 283 квадратних метрів. Небезпеку становили 32 сталевих циліндричних резервуарів з паливно-мастильними матеріалами. За легендою, два співробітника підприємства отримали травми.
Рятувальники створили три оперативні ділянки: охолодження палаючого резервуару, захист сусідніх, проведення пінної атаки. До проведення тактичних навчань залучалися підрозділи Миколаївського міського гарнізону, 15 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу. Відпрацьовувалися прийоми охолодження резервуарів, проведення пінної атаки. Мета навчань досягнута, загальна оцінка діям особового складу добре. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У обласній бібліотеці для юнацтва відбулась зустріч студентів політехнічного коледжу і майстрині пісочної анімації Світлани Воронцової. Зустріч організували в рамках циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Ми запрошуємо людей, які дійсно цікаві. Ми намагаємося не робити, скажімо так, щоб були, наприклад, якось поспіль йшли спортсмени, потім музиканти. Ми запрошуємо усіх. Світлана Воронцова пісочною анімацією займається з 2012 року. Сьогодні у Миколаєві вона єдина майстриня, яка працює в цьому жанрі. Мені дуже подобається цей напрямок. Також я, звичайно, володію звичайним олівцем, пензлом і так далі. Але це такий незвичний напрямок, де можна взагалі показувати свої якісь емоції, свої почуття і те, що ти хочеш передати взагалі людям і показати. Піском Світлана Воронцова малює мультиплікаційні картини та реальні історії з життя. Крім того, навчає цьому виду мистецтва дітей, каже, пісок заспокоює. Володіє своїми якимись такими властивостями, він заспокоює і також він є різний. І така релаксація, як для мене саме, так і для дітей. Діти дуже полюбляють, їм дуже цікаво і взагалі різний вік. Але не кожна дитина сприймає це як мистецтво. Не всі діти це дуже особисто. Під час зустрічі з студентами політеху Світлана Воронцова показала короткий майстер-клас і дала можливість юнакам та дівчатам спробувати малювати піском. Україна! Студент другого курсу Павло Богачов навчався у художній школі. Каже, малювання олівцем дуже відрізняється від малювання піском. Відрізняється це тим, що, по-перше, тут можна ти робиш одну картину, потім ти з нею можеш зробити ще декілька інших. От. А також, якщо олівцем ти малюєш, ти вимальовуєш кожен маленький фрагмент, а тут маленьких фрагментів дуже мало, і ти розгорнуто якби це робиш. Зустрічі з молодими стартаперами у бібліотеці організовують щомісяця. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І завтра, 25 жовтня, в центральній частині міста Миколаєва буде обмежено рух транспорту. Так, з 10 до 13 години вулиця Адміральська від вулиці Лягіна до вулиці Шнеєрсона стане пішохідною. Крім того, в цей день буде обмежено рух транспортних засобів по проспекту Героїв України від будинку номер 9Д до вулиці Пушкінської. Такі обмеження руху пов'язані з пам'ятною ходою, яке 25 жовтня в Миколаєві проведуть військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений проблемі безпритульних тварин у Миколаєві. Адже вчора Центр досліджень громадської думки «Новий експерт» опублікував результати соціологічного дослідження ставлення миколаївців до вирішення проблеми безпритульних тварин. Тож, як ставляться миколаївці до проблем бродячих тварин? Та як вплинуть результати дослідження на вибір шляхів вирішення проблеми? Ведуча «Тема дня» Катерина Лисюк говоритиме про це з керівником Центру досліджень громадської думки «Новий експерт» Леонідом Білоконем. Початок прямого ефіру вже о 19:20, одразу після новин. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!